Ще рік тому депутат районної ради Юрій Свищо запропонував положення про порядок призначення керівників шкіл. Основна теза цього положення – відбір директорів на конкурсному рівні. Формується конкурсна комісія управлінням освіти, і до неї відповідно включається батьківський комітет з відповідної школи, включаються голова села або сільський депутат, включаються вчителі. В можливому випадку міг навіть включатися депутат районної ради з того округу, де проводиться відбір, і відповідно хтось з управління освіти. За словами депутата райради, затвердження такого європейського формату відбору директорів шкіл аполітизувало б усю освітню галузь у їхньому районі. Однак чомусь це положення не пройшло на жодному із засідань сесії, де його розглядали. У нас так довго це питання не могло пройти, тому що, на мою думку, потрібно просто відключати адміністративний ресурс. І після цього, коли директори шкіл будуть незалежні, коли весь освітній менеджмент буде незалежний від влади, вибори будуть більш відкритіші. За коментарем щодо питання порядку призначення директорів шкіл у Виноградівському районі звернулися до керівника відділу освіти місцевої РДА, а відтак і до самого голови райдержадміністрації. Однак на камеру говорити вони відмовилися, запевнили, що нададуть розгорнуту відповідь тільки на наш інформаційний запит. До слова, Віктор Жупанин, ще не будучи керівником відділу освіти Виноградівської РДА, минулого року виступав за прийняття такого формату призначення керівників шкіл. Якщо рішення територіальної громади є, то всі повноваження щодо проведення конкурсу лягають на відповідний відділ освіти. Він саме створює конкурсну комісію, у яку входять представники батьківської громадськості, учнівської громадськості, представники органу засновника, тобто власника. Я не розумію, чому на першій сесії це питання, сесії районної ради, це питання не було вирішене. А от під час засідання районної сесії, вже наприкінці року, будучи на посаді керівника відділу освіти Виноградівської РДА, пан Жупанин говорить зовсім протилежні речі. У законі про загальноосвітні навчальні заклади, прийнятому, до речі, в 99-му році, це теж дуже важливо, передбачений інший спосіб призначення керівників шкіл. 24 стаття закону, яка, на жаль, відсутня у преамбулі положення про вашого положення, про конкурсний відбір керівників шкіл. Так, стаття 24 регламентує наступний порядок дій при призначенні керівника. А. Громадянин України. Наступне. Освіта, спеціаліст або магістр. Стаж педагогічної роботи. Оскільки особисто нашим журналістам представники райдержадміністрації відмовилися коментувати, ми вже надіслали інформаційний запит із цього питання і наразі чекаємо відповіді. Якою ж вона буде, розповімо у наших наступних випусках новин.